Книжкову аптечку встановили у гематологічному відділенні дитячої лікарні. Семирічний Дмитрик Сута має лікуватись тут кілька тижнів. За цей час пропустить навчання у школі, каже мама Наталія. Щоб не відстати від однокласників, тепер беруть літературу з книжкової полиці у лікарні і вчаться читати. Ну, їм цікаво, можна так сказати. Він любить розмальовувати, їм буде цікаво розмальовувати, дивитися малюнки, картини і таке різне. Він читає, але йому треба трошки допомогти. От каже, він ще читав букви, він деякі знає, порахувати може, приклади гарно рахує, задачі розв'язує. Книжкові аптечки створюють, щоб діти, які змушені довго лежати в лікарні, читали, розвивались і не відставали від шкільної програми, розповідає ініціатор проекту Катерина Коломієць. На полиці є література для дітей різного віку, для найменших пацієнтів, які ще не вміють читати, розмальовки. Є книжки й для батьків. Планується завітати в 70 дитячих лікарень по всій Україні і розмістити ось власне такі книжкові аптечки у відділеннях, де дітки лежать не один день і не два. На жаль, через свої важкі захворювання вони можуть лежати місяць-два. І для того, щоб якось скрасити перебування в лікарні, повернути їм якийсь такий погляд в чарівний світ, ми розміщуємо такі книжкові аптечки, де дітки можуть підходити і обирати книгу будь-яку, яка їм сподобалась. Книжкові полиці будуть постійно оновлюватись, зазначає Катерина. Кожен охочий може долучитись до проекту і принести в лікарню книгу. До речі, благодійники вже планують у Тернополі новий проект під назвою «Скринька мужності». За задумом, після кожної складної процедури дитина зможе вибрати зі скриньки іграшку чи солодкий подарунок. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.